В рамках вивчення цього курсу також потрібно відзначити роль різного роду асоціацій, установлення культури академічної доброчесності. Шляхів забезпечення академічної доброчесності ніколи не буває багато. Цілком природнім, при цьому є прагнення до формування етичних стандартів на рівні різного роду інституційних об'єднань та асоціацій індивідів, які мають відношення до вищої освіти. Розглянувши основні активності різних асоціацій забезпечення академічної доброчесності, зможемо зробити висновки щодо дієвості тих чи інших механізмів. Успіх на шляху протидії недоброчесності може бути досягнутий лише за умови постійного впливу комплексу системних та довготермінових політичних, адміністративних та корпоративних дій. Пропоную почати.